За мить до падіння одеські патрульні врятували жінку. Копи отримали виклик про те, що на 5-му поверсі по піддашку будинку бігає жінка, можливо, в стані алкогольного чи наркотичного сп'яніння. Прибувши на місце інциденту, патрульні схопили її за руки та одяг і затягли до квартири. Ще деякий час правоохоронці спілкувалися з 28-річною одеситкою, аби вона собі не заподіяла шкоди. Згодом медики її госпіталізували.